Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Волочкові Витривеньки. І знову рубрика «Волочкові закупи». Розпаковки, огляди, знижки, акції. І, коротше, все, що саме цікаве, де що де як бачив і що де як. І почнемо ми, сьогодні буде в нас ОТБ. Аврора. І магазин «Економ» з нами. Це щось нове. Розкажу вам, що там цікаво. І так, АТВ. Мило господарське. 16,90. Пригоджується якісь важкі плями чи щось таке. Потерти господарським милом. Гарно відпирається. На господарстві воно, власне, завжди придатне до всього. І дуже класна акція на мило ДАФ. Там різні смаки, кажу смаки, аромати, запахи. Кокос один собі взяв. І решта такий звичайний, класичний. Такою свіжістю пахне, таким чистим-чистим, таким чимось гарним. Гарне кремове мило, так воно 57,90, а так 35,50. Дуже класна акція. І така от сирна смакова добавка, приправа до макаронів, до попкорну, до яєчні, там до чого-небудь. Ну, коротше, де пасує сир. Піцу посипати. 21,80. І, коротше, закупи цього всього вийшло на 306,61. Коротше, 307 гривень. І переходимо до Аврори. Бо економимо разом там далі порошки допередяв. Отак, затарився я вже порошками гарно. Так що, переходимо в Аврору. І, як я вже говорив у попередньому там відео закупів, корм. Для котів. Цей корм для сухий панкот 400 грам. 36 гривень. Цей ще в мене коти не пробували. І банки корму. А, блокнот 39 гривень. Це для білизни одяг. Повісити. 170 гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 30. 29 гривень. Банка корму. І того 300 гривень. Ну, ще одна банка корму є, але я вже відкрив, коли вже її їсти почали. Так що, от такі-то закупи з Аврора, і зараз буде економ з нами. Тут вже багато далеко йти не буду. Прям тут розпакую. Вже потім все разом поховаю. Порошок. Порошок 103 гривні 4 літри. Я вже його брав. Досить непоганий порошок. Супер грязно, я в ньому там нічого не беру, бо там, ну, для плям є зовсім інші порошки, а цей гарно справляється просто там перепрати. Ще один для одягу, щоб вішати. Значить, це на дворі чи на балконіку вішу, там без поняття поки де. Аромат в машину 26 гривень. Лаванда. Косачки до нігтів. Ну, не до нігтів, до кутикули. 35 гривень. Не знаю, чи вони якісні чи не якісні, ну попробую. Батарейки. Ой, батарейки. Батарейки не знаю скільки. Щось я забув навіть глянути. О, тут
Вибачайте. 5 гривень рукавички. І 14 гривень такий мірний стакан. І загальна сума 333 гривні. Прибираю і переходимо ще до м'ясного. І тут вже такий магазин без чеку, бо це не там ні касового апарата, ні термінала відповідно, що вже дуже дивує, бо вже відвик від магазинів, де нема терміналів. Я вже навіть забув, як це налічку носити з собою. Бо все завжди на карточці. Ну, вже все настільки цифровізоване, особливо там в Києві, у Львові. Проїзди, все. Ну, коротше, все на телефоні. Смисл вже на лічки носити. Ну, фарш. Ну, це, коротше, тут на 500 гривень. Майже 500, там 489. Фарш. Пів кілограма 33 гривні. Тобто кілограм фаршу 66 гривень. Не знаю, що за фарш. Попробую з нього зробити якісь котлети чи пельмені. Побачу, що там з нього буде. Така от паличка ковбаси вареної. Вона вже важена 60-50 копійок. Не знаю, ще не різав, не пробував. Куряча ніжно варена, кілограм 80 гривень. А, ні, боже, кілограм 160 гривень, а от ця штучка на 80 це ваша. Оцей кусочок. Тож взяв попробувати, бо вона дуже довга, там мені аж стільки, ну хоча я люблю варену, але аж стільки мені не потрібно. Моцарела 175 кілограм. Масло 365 кілограм. Взяв на пробу, попробувати, що це є, якесь полтавське. Ну, мені там ножиком різали, дали попробувати. Досить непогане на смак вийшло. І копчений сир. Ну, це мені треба буде. І так люблю їсти, і я буду закривати фаршировані перці, але фаршировані не м'ясом. Хоча і м'ясом закрию, а може оцей фарш використаю якраз на перці. І будуть перці фаршировані сиром, буде моцарела, копчений сир і плавлений сирок, чесник, зелень, помідори, там всяке таке смачне. Це, здається, перці фаршировані по-грецьки, чи по якось вони так називаються. Ну, побачите, коротше, це буде смачно. І того сьогодні по висновку, підбиваючи підсумки, це 1500 гривень закупи. О, є що їсти на цей тиждень, напевно, вже закупів не буде, бо, коротше, холодильник повний. Може, десь на тижні виберуся на природу, як буде гарна погода, на гриби. Хоча зараз тут це треба їхати десь далеко. Може, і Карпати. Або десь на Львівщину. Ну, буде видно. Або біля Києва ходити по лісах дуже небезпечно, як вам відомо, через міни і все решта. Так що це десь буде десь, не тут. Коротше, всім мирної ночі, мирного неба. Багато дронів на Росію. Нам все збити, якщо пустять. Слава Україні і разом до перемоги. Заходьте почастіше на канал і пишіть багато коментарів, ставте вподобайки і пишіть, щоб вам ще цікаво було, щоб я показував. Буду з нетерпінням вас чекати в себе на каналі. Дуже радий, хто заходить, дивиться. Дякую за всі коментарі, вподобайки і за вашу активність. На добраніч, до побачення.